Наступної миті прямо крізь мерехтіння френстрічки до салону вдарився лідер громадської думки. Це був великий жирний троль в обладунках із баналіту, найміцнішого матеріалу у інтернет-всесвіті. Прогулюючись постелею, це збірка із 9 оповідань молодого українського автора Максима Гаха, яка вийшла у видавництві Жупанського. У доробку автора є також роман «П'ятий парк» 2016 року видання, але його я не читала. Усі нам траплялися відверто погані твори сучасних українських і не тільки авторів. Кожна нова книжка неперевіреного автора – це маленький ризик зіпсувати собі настрій. Тому хороше розуміння власних смаків і рекомендації у цій справі важливі. У мене було так. На дискусії друга космічна малої фантастичної прози, яка пройшла у рамках букфоруму 2019 у Львові, Олег Селін із літоб'єднання «Зоряна фортеця» згадав про оповідання з цієї збірки, у якому звичайні начебто пенсіонери їдуть собі у тролейбусі, і раптом між ними розгортається бійка у стилі супергероїв із лазерами і фаєрболами, і я зрозуміла, що просто повинна прочитати цю збірку. Що об'єднує ці 9 історій? Більшість із них відбувається із простими і зрозумілими нам людьми. Друзі обговорюють філософські питання біля вогнища, дачники чекають на автобус, а він спізнюється. Хлопець повертається пізно з роботи і думає над тим, що він робить щось не те зі своїм життям. Спочатку те, що відбувається з ними, теж начебто більш-менш зрозуміле. Але у якийсь момент всередині або ближче до кінця стається сув, і відбувається щось абсурдне, неможливе. Запізнення автобусу виливається у кінець усього сущого. На звичайнісінькій кухні звідкись береться бластер. Голова райадміністрації раптом починає говорити правду на шкільній лінійці. Це все неймовірно радувало ту частину мене, яка любить, коли у буденне проривається фантастичне. Також у кожній історії є хоча б одна філософська зачіпка, яка змусить вас задуматися. Так у дні знань зустрічаються двоє старих шкільних друзів, і один з них говорить: «Такий радий тебе бачити, треба якось зібратись старою компанією», і другий каже йому: «Забий. Ось ми з тобою зустрілися, тут і зараз. І це важливо». Не знаю, як у вас, а у мене було безліч таких зустрічей і намагань потім домовитися сходити на каву, і у більшості випадків це не працює. Оповідань небагато, але вони добре перетікають одне в одне. Елементи з одного де-не-де промайне в іншому, і це те, що я люблю у збірках. Що може розчарувати, так це те, що інколи нам не пояснюють, що все ж таки сталося. Тобто сув реальності відбувся, але чому? Я не впевнена, що додаткові пояснення зробили б ці історії кращими, але хотіла про це попередити. Загалом посил збірки здався мені позитивним, але три історії – «Сувенір», «Гіперборея» і, наприклад, «Завтра» – були доволі трагічними. У оповіданнях «Теракотова вежа» і, наприклад, «Завтра» дія відбувається в минулому і не в Україні, але оскільки вони пасують до інших, то це не проблема. Що не єдина користь збірці, так це дещо складно написана анотація. Мені здається, вона може відлякувати частину аудиторії. Тому я б змінила її якось так. На читачів авторської збірки чекає 9 захопливих оповідань про речі незвичні, химерні і до болю знайомі водночас. Максим Гах не намагається нас ні в чому переконати. Натомість тихим і виваженим голосом розповідає історії звичайних людей, які часом запитують себе: «А чи я там, де маю бути? Чи встигну я щось змінити?» І найстрашніше питання у цій пустелі реальності – «Хто я насправді?» Ці історії нагадують, таємниці буття ховаються за повсякденністю, але навіть розпізнавши їхні образи, ми можемо бути наготові їх прийняти. Якщо ви знайомі з оповіданнями Хуліо Кортасара, то «Прогулюючись пустелою» – це воно. Реалізм, що перетікає у щось фантастичне, сюрреалістичне, те, чому важко дати точну назву. Сподіваюся, що читацький рік продовжиться ще хорошими історіями від українських авторів. Якщо вам останнім часом траплялися такі знахідки, діліться ними у коментарях. На цьому все. Підписуйтеся, ставте лайк, буде ще!